Мене звати Анна Загородня і я вам розповім про 3 найцікавіші локації першої столиці України – міста Харкова. Сквер Стрілка розташований в дельті 2 річок міста – Харків і Лобань. З цим місцем містяни пов'язують історію появи Харкова. Саме звідси пішло заселення міста. На території скверу була відкрита перша човникова станція. Тепер їх тут 2. Кожен бажаючий може прогулятися по річці на невеликому човні. Щоб дістатися до скверу Стрілка, вам слід скористатися послугами метро. Виходити треба на станції Майдан Конституції. Ще одним популярним місцем скверу є пішохідний міст через річку, який вже став популярним серед закоханих та молодят. Вони чіпляють туди замочки кохання. Місцеві вже шуткують: чим більший замочок, тим більше кохання. Увечері сквер обволікає романтичний туман вуличних ліхтарів. Красивішого місця в Харкові складно знайти. Парк імені Горького цілком заслужено називають харківським Діснейлендом. З упевненістю можна сказати, що на сьогодні він є найсучаснішим та найкращим парком розваг в Україні. Підтвердженням цьому є те, що в 2013 році парк отримав міжнародну премію Golden Pony Awards і увійшов у 10 найкращих парків розваг світу. Родзинкою парку є десятки бронзових скульптур по всій території, які викликають захоплення у відвідувачів, особливо у дітей. Біля них протягом всього дня є багато бажаючих сфотографуватися, а дітлахи лазять по ним з великим задоволенням. Знайти собі заняття до душі в парку Горького можуть люди будь-якого віку, від малого до великого. У ньому налічується близько 40 різних типів розваг, серед яких найвищі в Україні 55-метрове колесо огляду, захоплюючи дух американські гірки, башта падіння, автодром, французька карусель, ланцюги, мотузковий парк, будинок страху і багато іншого. Для зручності відвідувачів територія парку з атракціонами поділена на 5 зон різної тематики – дитяча, середньовічна, екстремальна, французька і ретро-зона. Дитяча зона, зрозуміло, призначена для дітей. Тут є безліч дитячих атракціонів для будь-якого віку і завжди грає дитяча музика. Середньовічна зона ідеальна для сімейного відпочинку. В екстремальній знайде для себе багато цікавого молодь. Французька зона найбільш затишна для матусь з колясками, а ретро-зона для пенсіонерів, оскільки тут знаходиться крита естрада, де грає живий оркестр і щовечора проходять танці в стилі ХХ століття. Крім великих каруселей, вся територія парку обладнана комфортними лавочками для відпочинку, альтанками і чистими джерелами з питною водою. Адреса парку – місто Харків, вулиця Сумська, 81. Дібратися можна на метро. Виходимо на станції Університет, проходимо вулицею Сумською до позначки номер 81 кінотеатр «Парк». А ще до парку Горького можна дібратися зі станції метро «Ботанічний сад» на цій канатній дорозі. В Харкові є місце, де можна реалістично зануритись в атмосферу Франції. Тут розташована майже справжня Ейфелева вежа, тільки у зменшеному вигляді. Відносно оригіналу споруда є невеликою, але в масштабах Харкова виглядає ефектно і навіть велично. Це точна копія Ейфелевої вежі висотою 35 метрів, тобто приблизно в 10 разів менше за оригінал. Гвинтовими сходами можна навіть піднятися на оглядовий майданчик і помилуватися панорамою частини міста. Знаходиться вежа на Салтовці, в одному з житлових районів Харкова, на паркінгу торгово-розважального комплексу «Французький бульвар», що на перетині проспекту Академіка Павлова і Салтівського шосе. Вхід на Харківську Ейфелеву вежу безкоштовний. З вами була Анна Загородня. Чекаю на вас у Харкові. До зустрічі!